Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас коротеньке відео. Знімемо відповідь на питання, як працює адаптивний круїз на автомобілі з механічною коробкою передач. Отут у нас є кнопочка ввімкнення адаптивного круїзу, тут є перемикання передач ручне, а тут у нас є фура, за якою ми йдемо на 6-й швидкості і 90 км на годину. Як відомо, автомат при досягненні низьких обертів починає самостійно змінювати швидкість в коробці. Що буде робити механіка? Дивимося. Механіка в нас відгальмовується і кричить, щоб ми натисли педаль гальм. При цьому з круїзу автомобіль знімається. Тобто він просто починає йти накатом. Що буде далі, якщо ви не натиснете педаль гальм, я чесно не знаю. Перевіряти, записувати на відео це не хочу. Ну, так от все просто. У мене був колись один Golf, я не пам'ятаю, або Passat, на якому також був на механіці адаптивний круїз. І коли я на ньому їхав щось, також доганяв якийсь автомобіль повільно їдучий. І вже коли оберти досягли критичної межі, тобто стали десь біля 1000 обертів на хвилину, вискочило повідомлення, ну якщо тут вискакує нажміття на педаль тормоза, то там вискочило просто слово «обороти» і пищала приборка, і все. Обороти. Тому контролюйте оберти, контролюйте дистанцію попереду, не забувайте натискати на педаль гальму критичної ситуації. І не бійтеся автомобілів на механічній коробці передач з адаптивним круїзом. Бо це крута штука.